У П'ятихатському районі машина з'їхала у ставок. Загинули четверо пасажирів, повідомляють у службі надзвичайних ситуацій. Toyota Land Cruiser знайшли у селі Вишневому біля греблі в 5 метрах від берега на глибині приблизно 3 метрів. Рятувальники за допомогою лебідки витягли авто. В салоні були тіла 4 загиблих, з них одна дитина, 14-річна дівчина. За попередньою версією, водій не впорався з кермуванням та з'їхав з дороги. Слідів алкоголю в його крові не виявили, повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Від отриманих тілесних ушкоджень загинули водій 83-го року народження, пасажир, це його жінка та донька, та ще одна пасажирка. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили до таких тяжких наслідків.